Генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожев Бугайла каже, що Угорський культурно-освітній центр буде одним з осередків міжнародної співпраці Угорщини та України. Схожі центри працюють в Києві та у Львові. На Закарпатті декілька таких центрів. Цей центр в Івано-Франківську буде місцем зустрічі угорців. Тут проводитимуть заняття недільної школи, де вивчається угорська мова, будуть різноманітні культурні заходи. І те, що в цьому році дуже важливо, тут буде штаб-квартира в організації літнього відпочинку 600 діток. Зокрема, ті діти, батьки, які загинули в АТО чи операції об'єднаних сил. Вони будуть оздоровлюватися в Угорщині. Також триває програма реабілітації українських воїнів. Голова Угорського культурно-освітнього центру в Івано-Франківську Мирослава Нагорняк говорить, що громада франківців з угорським корінням налічує близько сотні людей, які вже не перший рік беруть участь у культурному житті міста. Зібрало людей, які мають угорське коріння і захотіли зберігати свої традиції, мову і культуру. Багато приймаємо участь у житті міста вже, виступаємо на фестивалях, діти співають. На карпатському просторі співали, Коляда в Карпатах співали. Цей центр створений для того, щоб об'єднувати як і українців, так і угорців, шукати щось спільне для того, щоб нести ту культуру. Олександр Букатюк, Роман Болелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.